Вітаю, ви дивитесь новини і ми готові розповісти про те, чим жило місто в останній робочий день тижня. Як виглядатиме та як працюватиме сміттєпереробний завод у Людовці? Водохрещенські купання. Хто зловив дрижаки в ополонках Вінниці? На трасах області рух вантажівок більше не обмежений. У Жмеринці сьогодні презентували проект сміттєпереробного комплексу, який хочуть побудувати в селі Людовка на місці колишньої військової частини. Селищних голів та жителів сіл знайомили з тим, як діятиме завод з утилізації побутових відходів. На презентації була наша знімальна група. Олена Гук має подробиці. Сучасний сміттєпереробний завод в селі Людовка, який планують звести вже за 4 роки, зможе давати тепло та електроенергію. Розробники проекту запевняють, переробку побутового сміття здійснюватимуть без шкоди для довкілля. Сьогодні у Жмеринці для селищних голів та мешканців навколишніх сіл презентували проект майбутнього комплексу зі переробки побутових відходів. Ми залучали відповідних фахівців європейських, така є потужна фінансова корпорація FIC, яка залучала фірму «Кові». Якщо вам відомо, є такий підводний мост між Швецією і Данією, то дана організація нам проводила спеціальне дослідження і розрахунки, давала нам відповідну рекомендацію і зробила нам стратегію по поводженню з твердими побутовими відходами з прив'язкою до даної земельної ділянки. Будуватимуть завод на території колишньої військової частини. В 2009-му її майно разом із земельною ділянкою Міністерство оборони України передало Вінницькій міськраді. В цьому ж році отримано державний акт на землю, за 2 роки проведено громадські слухання, а 2017-го завершено розробку проектно-кошторисної документації, яка пройшла державну експертизу. Отримано дозвіл на будівництво. Ніякої шкоди, а навпаки. Це для ваших громад будуть набагато краще, ніж була військова частина. З приводу дерев, є експертиза, яка підтверджує, що дерева ніякої зараженості радіацією не має. Це не буде сміттєвий полігон, зауважив під час презентації директор департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міськради Володимир Ніценко, а сучасний сміттєпереробний комплекс. Захоронення на даній участці ніякого не буде без влаштування відповідного сміттєпереробного комплексу. Не буде. Це безглуздо, тому що якщо Вінниця і Ковін буде сюди звозитися сміття, даного участку для захоронення не хватить навіть 2 років. Тому це робити ніхто не буде. Сьогодні вся Україна не знає, що робити з мільярдами тонн сміття. Немає і культури поводження з ним. А з 1 січня цього року зобов'язалася побутові відходи сортувати, як того вимагає відповідний закон, ухвалений Верховною Радою. Уже сьогодні ми не маємо права з вами несортоване сміття вивозити на ті полігони, які розташовані у кожній сільській раді, а в деяких і по 2, і по 3. Закон проти того, щоб сьогодні створювались полігони твердих побутових відходів. Сьогодні сміття має сортувати. Це вимога закону. Зі слів представників підрядної організації, всі роботи по облаштуванню ділянки для складування відходів, як і будівництво самого сміттєпереробного комплексу, здійснюватиметься з урахуванням європейських стандартів та екологічних норм. Наразі шукають інвестора, адже проект дороговартісний – у 80 мільйонів євро. Я ще раз наполягаю, від імені районної адміністрації, і я знаю, що районна рада теж нас підтримує в цьому, що треба зробити оцю групу, і все, то, що ви показали, повністю це коло прийти знову зі всіма висновками. Домовились створити робочу групу, у складі якої будуть науковці, представники влади, замовники робіт, громадськість, лісівники та екологи. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Очищені та щасливі. Сотні віруючих пірнали в ополонки, аби оздоровити тіло і душу. Цього року було 2 місця у Вінниці, де біля водойм чергували медики та рятувальники. Це Вишинське озеро та Олія-Жиркомбінат. Проте досить багато вінничан рубали ополонки і в інших місцях Вінниці. Разом з городянами в крижану воду стрибали і місцеві знаменитості. Біля ополонок розливали гарячий чай та пригощали кутею та кулішем. Наша журналістка Катерина Зулінська сьогодні не моржувала, зате пильно спостерігала за іншими та морально підтримувала сміливців. Подробиці в сюжеті далі. Сьогодні вінничани святкують 3-й завершальне свято різдвяного циклу – водохреще або Йордан. З самого ранку люди прямують до храму, аби помолитися та освятити воду, адже саме цього дня вона набуває цілющих властивостей.
Людно і біля ополонки на олійно-жировому комбінаті. Незважаючи на морозну погоду, пірнути в ополонку охочих дуже багато. Адже за народною традицією усі, хто на водохреща пірне у крижану воду, цілий рік будуть здоровими. Втім, усіх цих людей холоднеча не дуже лякає. Серед пірнальників – військовослужбовець Віктор Тромсюк. В ополонку занурюється вперше. Наважився не одразу. На цей крок Віктора підбив кум. Ну, враження взагалі чіткі. Перший раз, як на перший раз, то море вражень. Я не знаю, як передати. Ну, буду ще багато раз купатися. А от у сім'ї Денисенків купання на водохреща стало вже традицією. Зініціював пірнання в ополонку тато, який вже 9 років поспіль таким чином оздоровлюється. Далі приєдналися інші члени сім'ї. Як говориться, натхнення. Почуваємо себе вроді би нормально протягом року. Із водохрещем присутніх вітають представники міської влади. Дуже приємно, що наші вінничани так активно приймають участь у цих всіх заходах, у цих всіх святах, що святкують їх ці свята, як єдина родина. Від самого ранку біля куполі напоготові рятувальники, водолази, поліцейські та лікарі швидкої медичної допомоги. Вони пильно стежать за пірнальниками. Чатуємо, охороняємо людей, які купаються, щоб не втопилися чи якісь там курйозні випадки не сталися. Для комфорту вінничан підготували пункти обігріву. Також організували концерт за участю кращих колективів міста. А після очищення у хрещенській воді пірнальників пригощали смачненькими стравами. Корішом, чаєм і кутьою. Усміхнені та задоволені вінничани зарядилися енергією та позитивними емоціями на увесь рік. Катерина Зулінська, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Європейський циклон покинув Вінниччину. Вже зняли обмеження руху вантажного транспорту, які діяли на двох трасах області – М-12 від Немирова до кордону з Черкаською областю та Р-33 від Тростянця до кордону з Одеською областю. У службі автомобільних доріг Вінницької області кажуть, всі автошляхи добре розчищені. Над цим укравтодорівці працювали більше доби. На розчистку доріг залучили більше 8 десятків одиниць техніки та близько 300 працівників. Урядовий проект закону про приватизацію державного майна схвалила Верховна Рада України. Розроблений він з урахуванням кращого міжнародного досвіду та норм англійського права. За відповідне рішення проголосували 266 народних депутатів. Документ увійшов в пакет законодавчих ініціатив, направлених на розвиток економіки та зміну структури промисловості в Україні. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, неефективне управління доводить компанії до банкрутства і нерідко служить джерелом корупції. Цей закон є абсолютно відкритим і дає можливості нам створити десятки тисяч робочих місць в найближчий період в Україні, створити умови для серйозного економічного зростання. Це однозначно позначиться якісно на якості життя людей. В Калинівці підривають снаряди навмисно. Подивитись в очі бійцям АТО можна в бібліотеці імені Тимирязєва. Піддивився ефект в фотошопі та створює реальні картини в стилі проклейки ниток. На території військової частини в Калинівці знову лунають вибухи. Там почали підривати снаряди, які небезпечно піднімати чи транспортувати будь-куди. Тож їх закладають на глибину 3 метри, засипають землею та знешкоджують. За словами командира частини, це потрібно зробити саме взимку, аби очистити територію до літа та убезпечити боєприпаси від високої температури. Адже на 100% невідомо, як на них вплине нагрівання. Знищення снарядів проводиться у робочі дні з 12 до 15 години. Роботи військові планують завершити за 2 місяці. Подивитися на фото тих, хто боронить нашу країну, можна у відділі мистецтв бібліотеки Тимирязєва. Тут презентували виставку Леоніда Шрайбікуса «Погляд АТО. Тисяча облич». Її вже встигла побачити ледь не вся Україна. У експозиції більше сотні світлин бійців, котрі повернулися на мирну територію після участі в бойових діях в зоні АТО. Серед них фото десантників 95-ї бригади, воїнів добровольчих батальйонів «Донбас», «Айдар», грузинського батальйону та інших підрозділів.
підрозділів Збройних сил України. Усі портрети були відзняті на мирній території, перші ще у 2014 році. Фотовиставка є соціальним проектом. В її межах автор також готує календарі із світлинами бійців АТО та дарує їх тим, кого вже встиг сфотографувати. Каже, мріє, аби українських бійців побачив весь світ. Щоб і молодь бачила і пишалася нашими хлопцями, бо смислова нагрузка фотопроекту – це щоб шанували, не забували наших героїв, які повернулися. І саме головне – виховання на героїв зі світлин підростаючого покоління. Надзвичайно важливо з метою патріотичного виховання молоді, з метою для того, щоб нагадати нашим громадянам в Україні, що війна триває, що ми повинні робити максимальну кількість зусиль щодня для того, щоб отримати перемогу. Українець на Мальті та Мальта в центрі України. Вінничанин Валентин Олексюк представив виставку «Робіт далеке і близьке». Колорит відчуттів та вражень від середземноморської країни художник втілив у 23 роботах, які представлені в арт-галереї «Інтершик». Картини виконані у незвичній манері проклейки ниток, познайомитись з якою поціновувачі мистецтва у Вінниці можуть вперше. Картини бачила Тетяна Орлова, вона розкаже більше. Вінниця, Мальта – далеке і близьке. Художник Валентин Олексюк ділиться теплими враженнями із глядачами. Його перша виставка, розташована в галереї «Артшик», дивує відвідувачів новою манерою створення картин. З першого погляду здається, що виконані вони в графічній манері. Однак це все ж таки живопис, абсолютно сучасний та незвичний. Коли знімаєш, наприклад, телефоном чи фотоапаратом, то відчувається таке мерехтіння. І це мерехтіння, воно теж відчувається, коли ти її дивишся, цю роботу, тому що з кожного боку вона міняє свій стан. За основу автор взяв техніку проклейки ниток на полотні, яке потім ґрунтується під використання олійної фарби. Незвична техніка виконання у поєднанні з екзотикою середземноморської країни з перших секунд переносять глядача на узбережжя далекої Мальти. Всі дуже запитували, чому ви не пробували передати більш-менш щось українське. Ну, на даний момент, напевно, ви знаєте, вплинула ця екзотика, я був на Мальті, на островах, і десь хотілося це екзотичне передати. Важко повірити, що разом і задля створення таких по-справжньому вражаючих робіт автор працює звичайним токарем. Як говорять, мистецтво вимагає жертв, а от вінницький художник Валентин Олексюк зізнається, поштовхом до мистецтва стало бажання змін. З цього все розпочалося, я хотів щось змінити в своєму житті. Я по спеціальності будівельник, зараз токарем працюю, тому що як хобі мистецтво трішки дороге. Вже сьогодні мистецтвознавці високо оцінюють живопис автора та підкреслюють його прагнення змін. Не виключають вплив на творчість художника вищих сил і точно знають прізвище його учителя, знаного вінницького майстра пензля. Він навчався у Олександра Назаренка, але ось ця тяга до мистецтва, тяга до саме до малювання в нього відкрилась як божий дар. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Знайдіть і своє хобі, яке приноситиме вам задоволення, а можливо і непоганий заробіток. А якщо не можете, то хоча б насолоджуйтесь творчістю інших. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті, адреса зараз на екрані. А я бажаю вам хорошого святкового вечора і, як кажуть народі, ці святки спровадити і в здоров'ї і благополуччі наступних дочекатись. До зустрічі!